намагався організувати незаконний виїзд родичів співмешканки за кордон. У народного депутата Олександра Дубінського співробітники ДБР сьогодні вранці провели низку обшуків, повідомляють ЗМІ. Правоохоронці перевіряють причетність Дубінського до організації незаконного переправлення через державний кордон України у змові з іншими особами. Обшуки Дубінський підтвердив у своєму телеграм-каналі, каже, що це політична розправа від президента Зеленського. Я ж зазначу, що це вже другий обшук у нардепа. Перший відбувся 3 серпня. У липні дівчина народного обранця засвітила його обличчя і перебування у Барселоні у своїх сторіс в інстаграм.